Етер триває. Я Альвіна Сідбулаєва. В найближчу годину ми говоритимо наживо про найцікавіші і найактуальніші події. Залишайтеся за ТЕР, нам є про що розповісти. Верховна Рада виходить із турборежиму і знов ділитиме гроші. Спікер розповів, коли ухвалять держбюджет. До парламенту викликали міністра оборони та очільника МЗС. Депутати питатимуть, на які поступки піде Україна для завершення війни. Рейтинг президента, голови ради та очільника уряду падає. Оприлюднено свіжу соціологію. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу ТЕР. Я рада привітати наших гостей. Софія Федина, народний депутат від Європейської солідарності. Вітаю, доброго вечора. І Ігор Шевченко, екс-кандидат у президенти. Доброго вечора. І поговоримо все, що відбувається у нас в Україні. Ось на засідання в Мінську сторонам не вдалося досягти консенсусу стосовно розведення сил. Про це повідомив спецпредставник ОБСЄ в Мінському Мартін Садік. На жаль, сторонам не вдалося виконати розведення сил в Петровському і Золотому, яке було узгоджено на минулій зустрічі контактної групи. Проте сторони підтвердили намір розвести сили на пілотних ділянках. Я сподіваюся, що вони зроблять це в майбутньому. Графік обговорювався, але сторони консенсусу не досягли. Бойовики не дотримуються взятих на себе зобов'язань у процесі розведення сил. Про це повідомляє речниця представника України в тристоронній контактній групі Дарка Оліфер. Українська сторона чітко зазначила, таке розведення може відбутися тільки за умови дотримання семиденного режиму тиші на цих ділянках. Попри зобов'язання, зафіксовані Мінськими угодами, незаконні збройні формування ОРДЛО не відводять від лінії зіткнення важку артилерію. Натомість розміщують на передовій танки та міномети. Окремо українська сторона наголосила на необхідності демілітаризації населених пунктів – Кальмицьке, Новоазов, Саханка, Кумачова, де мають бути відведені важке озброєння та техніка. Ось що ми бачимо, що бойовики, вони самі і порушують так звану формулу Ферштайнмайєра. Як ви ставитеся до того, чи потрібно нам відводити свої війська і які можуть бути наслідки? Я би сказала так, трошки протролю, але нам треба відводити свої війська на 2,5 тисячі квадратних кілометрів вперед, скажімо так, сумарно по всій лінії фронту, щоб ми зайняли ті позиції, які мають бути підконтрольні Україні. Якщо ми говоримо про той формат, який говориться зараз, не знаю, що саме пан Сайдік коментував, але в мінських домовленостях немає ані слова про відведення військ, про що зараз вимагає, зокрема, та агресивна сторона. Йдеться про розведення важкої техніки. З нашого боку, важка техніка є розведена до тих меж, які були обумовлені ще набагато раніше. З московського боку, з боку найманців московських, техніка важка не відведена, артилерія не відведена. Вони постійно обстрілюють наші позиції і наші мирні села з важкого озброєння. І тут для мене, чесно кажучи, маразматична сама формула. От ми маємо відвести війська, а тоді буде нам велике щастя. Насправді, Україна є на своїй землі. Ми ні проти кого не воюємо, до речі, як нещодавно заявив пан Пристайко, бо ми, виявляється, проти когось воюємо, і нам з тою бідною стороною треба налагоджувати діалог. Ми захищаємо свою землю, тому війська має відводити московська сторона. А в п'ятницю ви будете спілкуватися з міністром оборони, так? Ну, дай Боже, щоб ми його дочекалися. Що ви у нього будете питати, що будете вимагати? Перш за все, міністр оборони має забезпечити боєздатність війська і захист своєї держави, а не здачу національних інтересів. І тут треба питатися з міністра оборони, що це є за такі от закиди, що будуть нам всім врізати пенсії і зарплати, оскільки, виявляється, без цього ми не виграємо війну і ми не зможемо витримати оборону. Йдеться про те, чому не виносяться так само, де є позиція міністра оборони в тому, що не виносяться законопроекти, які забезпечують соціальний статус військовослужбовців, і, зокрема, соціальний статус добровольців. Ви це спитаєте в п'ятницю. Я теж маю надію, що я запитаюся, але я скажу так. Коли ми викликали і міністра закордонних справ, і начальника Генштабу, і зрештою міністра оборони говорити про формулу Штайнмайєра, ніхто з них не з'явився. Але
Коли міністр оборони поїхав в Золоте взнавати, яка там ситуація з підтримкою формули Штайнмаєра, він чомусь пішов до завезених сєпарів, а до наших людей, цивільних, які в результаті будуть першими жертвами, він не підійшов. І ось капітан першого ранку ВМС США Юрій Табах прокоментував в ефірі телеканалу АТР сценарій розведення сил на лінії розмежування. Давайте його послухаємо. Я знаю из своего опыта, что когда я служил в войсках ООН в Абхазии, то тоже там развели войска абхазские и грузинские, и отвели орудия какого-то калибра, большого калибра, и сняли затворы с них, чтобы из них стрелять нельзя было. Но в какой-то момент почему-то через несколько дней у абхазских войск оказались все затворы обратно. Конечно, за затворами следила российская армия. И они были все и грузинской стороной, и абхазской стороной были сданы россиянам. Но у абхазов каким-то образом они появились. Через несколько дней абхазы стали обстреливать грузин из крупнокалиберных орудий. Поэтому, конечно, при всем этом надо учитывать, с кем вы имеете дело. І ось ми почули речника МВС США. Пане Ігоре, як ви ставитеся до відведення військ українських? До чого це може привести? Знаєте, я взагалі розглядаю цю форму Штайнмаєра, ці всі переговори блефом. Розумієте, сторони Росії і сторони непідконтрольних України територій. Це все просто затягування часу, це просто відволікання уваги, не буде там ніякого нормального розведення. Ми можемо відвести свої війська, вони нікуди нічого не відведуть. І от зараз чому тоді влада не може це зрозуміти, почути вас? Влада прекрасно все розуміє. І ви бачите, що вони також намагаються якось це згладити, цю всю формулу, яку там хтось підписав, там Кучма чи що, чи були в нього повноваження чи ні. Я вважаю, що навпаки, ми повинні укріплювати свої позиції там, де ми зараз стоїмо. Там вже багато чого створено, різних фортифікаційних споруд нашими солдатами, нашими людьми, і ми зараз повинні відійти в чисте поле. Ні в якому разі, я вважаю, ми не повинні залишати свої позиції, які вже підготовлені, які обжиті, як то кажуть, і з точки зору військової, і з точки зору побуту. Тому ми повинні стояти навпаки, укріплювати, в тому числі і військово, укріплювати свої позиції. Тому що бойовики роблять те, що їм вигідно, а не те, про що хтось десь там підписав щось з їхнього боку. Вони взагалі не признають ніяких домовленостей. Офіційно визнають, а по факту вони їх не виконують. А ми чомусь повинні виконувати і бути в гіршому стані, ніж вони. Вже декілька разів були акції в столиці, і вкотре, коли відбувалася ця акція, і ось Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, як ставляться українці до цих акцій. Давайте подивимося. Акції протесту 1 та 2 жовтня проти плану президента по завершенню конфлікту на сході країни, згідно опитуванню КМІС, підтримують 26%, не підтримують 41% опитуваних, мало розуміються у вимогах мітингарів 22%, 10% опитуваних взагалі нічого не чули про протести. Це графіка була на початку жовтня, але все ж таки ці результати. Ви були на акції, так? На частині акції я була тут в Києві, особливо на початку. На інших акціях я була у Львові. Але... Чому, на ваш погляд, 26% все ж таки ось підтримують акції? Перш за все тому, що людям не байдуже, що буде з їхньою державою. Це багато чи мало? Я думаю, що на цей момент, коли вже люди певним чином були приспані, заколисані тим, що ми мали тут досить стабільну ситуацію, на цей момент це є дуже великий відсоток людей, які вийшли. Тому що, зрештою, що нарікати? Магазини повні, загалом стабільна ситуація, в нас тут ніхто не стріляє, президент і влада нібито роблять зусилля щось налагодити. Але щось все-таки не так. І от люди, коли побачили, що їм щось не договорюють, від них щось приховують. Як тільки люди почали звертатись з запитом на роз'яснення, їх тут же обізвали провокаторами, сказали, що вони проплачені. І це, чесно кажучи, підняло людське обурення. Люди вийшли, от зокрема, от вчора на Покрові на Майдани, пройшлися по Хрещатику, передусім це були ветерани і волонтери, сказати, а, вони не здадуть свою державу, б, капітуляції не може бути в державі, яка занадто дорого кров'ю заплатила за своє буття як таке, і третє,
третє, якщо влада не почує, то в даному випадку це попередження. Будь ласка, почуйте. Пане Ігоре, ви приймали участь в акціях, які відбувалися на початку місяця і ось на вихідних? Ні, я не приймав участь в цих акціях, але Чому? я вважаю, що ми не повинні дійсно здавати своїх інтересів. Чому велика кількість людей начебто не підтримує? Тому що вони не усвідомлюють наслідків, просто вони не знають, що за цим всім стоїть. Їм розказують, що це для миру, але миру як такого не буде. Це перше. А по-друге, ми отримуємо дуже велику проблему у вигляді особливого статусу Донбасу, у вигляді російських ставлеників, яких начебто там повинні обрати на тих територіях. Ми отримуємо, знаєте, такий ущемлену незалежність. Тобто ми отримуємо проблему потенційну. Тобто ми отримуємо російський анклав, який постійно буде заважати Україні розвиватися. І поговоримо, що відбувається у Верховній Раді. Ось народний депутат фракції «Слуга народу» Павло Фролов в ефірі телеканалу ЕТР розповів, як нардепам працюється з вимкнутим турборежимом. Були випадки, коли ви працювали до ночі і приймали ці рішення як конвеєр, а сьогодні ми бачимо тільки поправки. Що сталося з депутатами від «Слуги народу»? Нічого не сталося. Втомилися, мабуть? Да, ми сьогодні не проголосували на ранковому засіданні продовження роботи до вичерпання питань, тому що це важливий дуже проєкт і по ньому йдемо. Ну, якщо дозволите, я прокоментую по цьому законопроекту 1008, який от зараз сьогодні цілий день розглядався, і по ньому ще не було результативного голосування. Ви бачите, ви там приймаєте участь і є депутатом, і бачите все що відбувається. Чи втомилися в «Слузі народу»? Чи розчарувалися вони в роботі? Я не думаю, що тут і втомилися, і не думаю, що розчарувалися. А що сталося? Цей законопроект, який конкретно сьогодні обговорюється, про змін до питань судової влади, він є занадто дискутивний. Наскільки я розумію, в них просто зараз немає голосів, щоб за нього проголосувати, бо він дійсно дуже скандальний, і там багато положень, які суперечать будь-якій адекватній реформі. Про це вже, до речі, висловилося багато наших закордонних партнерів. І от вони зараз йдуть в спокійному режимі, щоб зібрати голоси і, можливо, переконати когось голосувати. Хоча, з іншого боку, коли на минулому засіданні у нас був прем'єр-міністр Гончарук, він сказав, що турборежим – це є погано. І він просить депутатів взятися до нормальної роботи, тому що це є дико, коли ми голосуємо в турборежимі терміново якийсь там законопроект, а через день тобі дають поправочки, які треба доголосувати до вже прийнятого законопроекту. Насправді, оця швидкість, вона зразу позначилася на якості, адекватності, і при тому люди навіть не уявляють, за що вони голосують, а це не є рівень парламентаризму. Пане Ігоре, як ви гадаєте, чи вони втомилися, чи вже вирішили приймати рішення щодо, знаєте, таких непопулістських законопроєктів? Ну як можна втомитися, якщо вони по суті не працювали? Вони тільки голосували, тиснули. Але до ночі все ж таки вони працювали, так тиснули. Ні, я думаю, що там просто дійсно всередині вже пішла така політичні якісь проблеми, що в них вже сама фракція, вона фрагментується, в них з'являються якісь групи по інтересах, якісь лобістські групи, тому що, наскільки я знаю, що ця фракція, вона не однорідна. Тобто там є групи впливу певних людей, які за лаштунками, скажімо так, Верховної Ради. І, напевно, вже їхні інтереси почали десь там задіватися, і вони вже виставляють якісь умови, і вони починають між собою домовлятися. Тому це чисто політичний процес, як то кажуть, договорняков. Тобто нічого не змінилося в Верховній Раді, як домовлялися, так і домовляються. Не в інтересах країни і народу, а в інтересах певних груп впливу, бізнес-впливу. Пані Сергію, як ви гадаєте, що ми побачимо в наступному в парламенті? Чи це будуть олігархи, скажімо так, керувати з депутатами від «Слуги народу»? Чи все ж таки цей парламент і ці депутати будуть відрізнятися від попередніх, які вони критикують? Насправді тут важко прогнозувати, як воно буде, але мені би хотілося вірити, що ми все-таки суспільство адекватних людей. І оця от полуда, оця от, як я кажу, пороблено, в якийсь момент
почне сходити з очей людських, і люди почнуть включати субстанцію під назвою мозок. Я думаю, що і зараз в парламенті дуже велика частка тих людей, яким не байдуже, що буде з українською державою. І вони щиро вірили, що отакими різними діями, турборежимом, тотальним ігнором опозиції в будь-якій її формі, вони зможуть отак клац і все повирішувати. Побачимо, як це буде в п'ятницю. Ось голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко називає пропонований проект бюджету неприпустимим. Давайте послухаємо її. Бюджет, який внесений, неприпустимий, тому що він зберігає всі параметри бідності і приниження української нації, включаючи і тарифи, і скорочення субсидій, і прибрання залишків соціальних видатків, і збереження мінімальних, нижче мінімального прожиткового рівня пенсій і заробітних плат. Концепцію як? Пане Ігорі, ось ми почули щодо бюджету. Який він взагалі буде, і буде він відрізнятися від попереднього бюджету? На жаль, нічого особливо нового і інноваційного в цьому бюджеті я не бачив. Тобто він як був. Чому? Тому що його, по суті, верстали, рахували люди попередньої влади. І, на жаль, нічого нова влада серйозного не змінила. Тобто вони говорять про зростання економіки там на 7-8% на рік, вони говорять про якісь реформи, але в бюджет не закладені гроші для того, щоб ці реформи проводити. Будь-яка реформа вимагає досить багато ресурсів. Якщо їх нема в бюджеті, то можна логічно передбачити, що і реформ, відповідно, не буде. На жаль, поки що такий бюджет. Пане Сергію, ви читали бюджет? Так, ми читали і аналізували, і наша фракція Європейської солідарності подавала досить багато правок до бюджету, враховуючи інтереси, зокрема, регіонів, але так само враховуючи загальноукраїнські інтереси. І тут ми маємо кілька таких невтішних пунктів. Перше, майже ніде не підвищується забезпечення, ні пенсії, ні середньостатистична зарплата, ні освіта, ні наука, ні медицина, ні армія не підвищується толком, але підвищується забезпечення апарату президента, різко підвищується забезпечення контролюючих органів. Таке враження, що всіх українців хочуть посадити на мінімальні зарплати і взяти їх за горло, щоб вони, не дай Бог, не протестували. Для мене так само є драстичними, що на такі серйозні стратегічні програми в Україні так само повністю не закладено грошей. Зокрема, на реалізацію закону про мову, щоб усі мали можливість і вчити українську мову. Для забезпечення ресурсних центрів ні копійки не закладено. На Малу академію наук, яка розвиває молодь нашої держави, не закладено грошей. Різке скорочення коштів на Інститут української книги, який за цей рік себе дуже ефективно зарекомендував. Ну і є дуже багато моментів, зокрема пов'язаних з військовими, де не вирішується питання. Знак питання. До сих пір не маємо роз'яснень. Куди підуть 28 мільярдів гривень, які записані окремим рядочком на Раду нацбезпеки і оборони? Маємо надію, що в п'ятницю отримаємо ці відповіді. Ну і для мене також є драстичним питання про те, що ветерани, бійці, які є переселенцями, які втратили абсолютно все під час окупації, на їхнє житло, на їхню соціальну підтримку також ні копійки не є закладено. І тоді питання, на кого працює оця от команда, яка позиціонувала себе якомога ближчою і відповідальнішою перед людьми. Побачимо, як будете голосувати в п'ятницю, так? Слухати, голосувати і задавати запитання. А ось як МІС провів опитування, як ставляться до політиків українці. Давайте дивитись на результати. Згідно дослідження Київського міжнародного інституту соціології, позитивне ставлення до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова скоротилось на 6% з 33 до 27. До прем'єр-міністра Олексія Гончарука позитивно ставитися стало на 7% менше. Його показники впали з 17 до 10%. Рейтинг позитивного ставлення до президента Зеленського також скоротився з 73 до 66%. Таким чином, 7% респондентів перестали позитивно ставитись до очільника держави. І ми вже долучаємо Володимир Паніотта, генеральний директор КМІСу. Вітаємо вас, пане Володимире. Добрий вечір. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, з чим пов'язаний такий спад до довіри президента, прем'єр-міністра, на ваш погляд? По-перше, сказати, що це великий спад, я б не сказав, тому що, незважаючи на зменшення підтримки президента і інших
в владі. Все ж таки показники дуже високі і набагато вищі, ніж були в інших президентів. В принципі, всі очікували, що вони будуть падати скоріше. І навіть я десь писав, бо логіка була така, що коли Зеленський почне висловлюватись, тому що він мовчав, нічого не казав, то у нього дуже різноманітна підтримка з різних категорій людей, що воно буде швидко падати. А цього не відбулося, і очевидно, що це падіння не буде таким швидким, як очікували соціологи і політологи. Пане Володимире, а з чим ви це падіння пов'язано все ж таки з тим, що були протести і дуже жваве обговорення у зв'язку з намаганням імплементувати формулу Штайнмаєра. Зрозуміло. Дякуємо вам. Володимир Паніотта, генеральний директор КМІСу, був з нами на зв'язку. Пане Ігоре, з чим ви пов'язуєте такий рейтинг президента? Ну, який він може бути? Рейтинг досить високий, все ж таки, я згоден, але дійсно динаміка пішла вниз. І це я пов'язую з тим, що по обіцянки, які були давалися під час передвиборчої кампанії, вони чомусь не виконуються. І посадок ми не бачимо, і тарифи не зменшуються. Тобто люди продовжують бачити шоу, яке було під час кампанії, досить ефективне шоу, але люди не бачать, розумні люди в першу чергу, не бачать реальних результатів, не бачать реально практичних кроків, яким чином будуть виконуватися ті обіцянки, які давалися. А час вже пройшов, вже майже півроку. Півроку пройшло президентства. Так, я розумію, що там прем'єр-міністр і уряд там ще недовго ще працювали, ще рано їх оцінювати. Але президент міг би вже зробити більше за півроку, ніж зроблено. Тому люди і розчаровуються, скажімо так. Але я погоджуюся також з пані Паніотто про те, що всі очікували, що буде швидше рейтинг падати. Але це добре, молодець, що він на цьому, скажімо так, на шоу все-таки тримає увагу до себе. Плюс американська історія, тобто сама можливість тримати увагу на собі великої кількості людей, це президенту вдається. Навіть марафон. Тобто вони знаходять нові і нові способи через так звані шоу-інструменти тримати цей рейтинг. Пані Софія, а скільки триватиме таке шоу і скільки витримає Зеленський, аби все ж таки його рейтинг не впав? Перші реальні результати ми отримаємо, коли почнеться опалювальний сезон і прийдуть перші платіжки за газ, за опалення, коли вже в зимовий період передбачається так само зростання курсу долара. Далі ми будемо бачити, як буде втілюватися, який буде бюджет, як він буде втілюватися. Але от саме цей турборежим, про який ми говорили раніше, він і був потрібен, щоб залагодити певні свої справи і наголосувати те, що хтось там зверху спланував, до того моменту, коли ми побачимо різке падіння довіри і різке падіння рейтингу. І я, чесно кажучи, так спілкуючись з людьми, ми говорили між собою, що десь аж на наступний вересень ми побачимо те, що реально залишиться від рейтингу президента Зеленського. І при всій непідтримці його теперішніх дій, мені дуже прикро, що через оці всі нюанси втрачає дуже багато наша держава. І хотілося б, щоб зараз зі сторони президента, уряду, зі сторони «Слуг народу» було бажання почути людей, було бажання почути інші точки зору, сісти докупи за стіл переговорів і почати разом працювати, тому що якщо ми падаємо в безодню, то падаємо всі разом. А дуже хочеться, щоб Україна туди не падала. Ось щодо іншої сторони, яка чує, оскільки українці схвалюють дії президента, парламенту та Кабміну, давайте подивимось результати опитування того ж КМІСу. Згідно опитуванню КМІС, діяльність Верховної Ради схвалюють 53% опитуваних, не схвалюють 30%. Кабінет міністрів, на думку 51% опитуваних, проводить правильну діяльність, а 27% дії уряду не підтримують. 51% респондентів позитивно схвалює дії президента Зеленського, 27% опитуваних його дії не підтримують.
Ось, пані Ірино, ми бачимо, що дуже великий відсоток, які підтримують. Але ми бачимо так само приблизно таке саме співвідношення, як голосувало за президента Зеленського і проти нього, як голосували за «Слугу народу» і проти «Слуги народу». Тобто поділ суспільства все ще зберігається. Але знову ж таки кажу, я постійно стукаю. Ну так, я представляю одну партію, хтось представляє іншу партію. Якщо нам не байдужа Україна, з тим всім треба щось робити. І для мене дуже цікавим показником було те, що минулої неділі на Віче вийшли люди, які голосували за Зеленського. І коли ми з ними спілкувалися і питалися, як воно має бути, тобто президент взагалі не визнає ці всі Вічі, вважає, що ми всі провокатори і проплачені, а вони сказали, ми не розуміємо, що відбувається, бо для нас відступ наших військ на Сході – це є зрада України. І ми хочемо, щоб президент чітко сказав, ні, не перейдемо червоні лінії, щоб він чітко зайняв позицію захисника держави. І це є дуже добрий момент, тому що люди почали стукати і вимагати виконання реальних обіцянок. Але знаєте, користуючись нагодою, ще скажу дуже важливу фразу. Вона є через всю історію України проходить. Якщо народ поміж свободою і хлібом вибирає хліб, у нього не буде ані хліба, ані свободи. Якщо народ вибирає свободу, то у нього буде хліб, який він збере своїми власними руками і який він нікому не дасть забрати. Це найважливіше. Пане Ігорю, як ви гадаєте, ось ми побачили цю графіку, все ж таки вірить президенту набагато більше і сподівається на його такі хороші дії. А як ви ставитеся до цієї графіки, наскільки вона є реальною? Це цілком природньо, і я думаю, що це реально, тому що у людей настільки високі очікування від нового президента і нової влади, що вони хочуть вірити, навіть при тому, що за цей час мало що було реально зроблено, але люди все ж таки очікують, вони вірять, і цей певний період ще вони будуть вірити. Я погоджуюся, що десь наступний рік, десь ближче до осені, ми побачимо реальну зміну відношення людей до влади, якщо влада не почне робити практичні кроки, які будуть відчутні кожним українцем на їхніх кишенях в першу чергу. Це і субсидії, це і тарифи, це і розвиток бізнесу, це і податки, все це. Але поки що ті сигнали, які зараз йдуть від уряду, замість того, щоб розширювати економіку і базу оподаткування, вони навпаки намагаються максимально вижати з тої маленької економіки, яка зараз є, максимально податків, замість того, щоб давати якісь пільги, зменшувати оподаткування, щоб економіка росла. А скажіть, будь ласка, на скільки відсотків зміниться ситуація через півроку? Які ваші прогнози? Прогноз справа невдячна. Але все ж таки. І я скажу так, якщо буде продовжуватися та тенденція, яку ми маємо на сході України, якщо будуть лунати подібні заяви, як зараз договорився пан Пристайко, то я боюся, що воно може кардинально змінитися навпаки. І 70-80% людей... Кардинально – це як це? Я кажу, і 70-80% людей буде підтримувати Україну, а за президентом Зеленським залишаться одиниці. І це зараз дуже багато залежить від нього і від його команди. Наскільки вони почують людей? Пане Ігоре, як ви гадаєте, як зміниться? Чи ми побачимо, що будуть підтримувати Зеленського 25, скільки і саме набрав Порошенка? Знову ж таки, все залежить від їхніх конкретних кроків. І я не виключаю того, що дійсно оця пропорція може змінитися навпаки, що за рік 70% людей не будуть довіряти крокам або діям президента, тому що ще можна кілька місяців протримати на марафонах, прес-конференціях, ще на якихось там піар і шоу презентаціях, але люди не будуть чекати роками конкретних змін. Вони хочуть вже їх побачити зараз. І тому, якщо, скажімо, до літа, весна до літа не буде зроблено конкретних кроків, які будуть відчутні, то рейтинг різко піде вниз. Ігор Шевченко, екс-кандидат у президента, і Софія Федина, народний депутат від Європейської солідарності. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо за запрошення. І далі ефір продовжує Прайм Даниленко. Гість Сергій Власенко, народний депутат, фракція «Батьківщина». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Как